І так, як ми обіцяли, до нас завітали учасники гурту 308, а саме Павло Генов, лідер гурту, також завітав Олег Орєшніков, звукорежисер гурту, та Олег Варфоломєєв, автор сценарію та режисер кліпу. Тому що хлопці сьогодні будуть нас презентувати свій новий кліп. Далі слово передаю Лені. Дякую, Васю, велике. Доброго ранку, перш за все, хлопці. Доброго ранку. Ну і ви такі активні завжди, бадьорі, позитивні. Це дуже-дуже радує, чесно скажу, і не тільки мене, а всіх наших телеглядачів закарпатських. Ну і зовсім нещодавно, нібито, ви вже були в нас в ефірі, тоді ми тільки вас знайомили з закарпатською публікою, що є такий хороший гурт. Поговорили про вашу назву і думаю, що трошечки можна про це все нагадати. Чому назва гурту 308? Назва гурту 308, того, що ми колись почали репетирувати в кімнаті 308, 308. І нам от запропонували, що може бути класна назва із назви кімнати 308. Ну, добре звучить, і тому 308. Ну і у вашому арсеналі вже є досить таки багато пісень. Всі вони відрізняються особливою енергійністю, також таким драйвовим виконанням. І є у вас фішка. До речі, ви її приносили з собою. Це дуже гарні килимки домоткані і, звичайно, шкарпеточки. Звідки ця ідея взялася? Ця ідея якось виникла під час виступів і переїздів зимою, тому що треба було ноги чимось гріти в бусі, в якому ця печка не завжди працює. Тому возили з собою носки, подумали, та що їх знімати на сцену. Вже на сцену в них і підемо. Я навіть боюсь подумати, що буде в майбутньому, якщо зими будуть холодні. Ну і насправді... Гуні нас чекають. Навіть вже буде важко вас розгладіти в цих сценічних костюмах. Знаєте, дуже добре, насправді, що ви підкреслюєте колорит закарпатський. Чи будете ви продовжувати це робити? Ми будемо продовжувати, тому що ми є з Закарпаття, і це наше рідне, і нам приємно в цьому бути. Тому що куди б ми не поїхали, в Австралію чи в Африку, то ми будемо себе там по-домашньому відпочувати. Все це шкарпетки. Шкарпетки, килимки і маленька пляшечка на грудях. Про це не будемо, це нехай залишається в таємниці. Ну і знаєте, хлопці, дійсно, от ви розпочинали взагалі свій творчий шлях в Закарпатті, це зрозуміло. Тому і тексти ваших пісень відрізняються особливою такою мовою, діалектною, русинсько-українською, які називають у нас закарпатською. І також ваші образи сценічні відповідають цілком закарпатським традиціям. Але якщо ви будете розвиватися активно і далі, і вас почнуть запрошувати, до прикладу, в столицю, або в інші міста України великі, чи будете і там популяризувати саме нашу культуру? Ми в столиці вже були. Ми там на деяких столичних телеканалах грали і передачах, і ми туди приходили так само із своєю ташкою, повною дорожок, носків, то все вдягали, і це людям дуже подобається, і вони запам'ятовують по цьому. Ну і нам приємно, тому що по-домашньому почувати себе на сцені будь-де, це дуже класно і дуже надає впевненості і такої атмосфери хорошої на сцені. Чогось я собі так думаю, що окрім цих же килимків, десь там у торбочці є ще й баночка з борщем домашнім. Борщем, погречем і намазкою такою. Все дуже добре. Ну і знаєте, хлопці, сьогодні дійсно особлива нагода саме вашого візиту до нас в студію. Адже у вас, окрім пісень, яких є досить багато, з'явився ще й кліп, відеоробота. Якщо можна більше про нього розказати зараз. Що це за кліп? Чого він був створений? Чия була ідея? У нас була ідея зробити дебютний кліп, який би був візитівкою гурту, де би ми могли показати людям в нормальній якості, як ми виглядаємо, як ми граємо, і передати енергетику та, яка є приблизно у нас на концертах, на виступах, тому що кажуть, що найкраще запам'ятовуються наші живі виступи, тому хотілося передати. І ми шукали, якою пісню це краще підкреслити. Вибрали пісню «Дислокація». Ми знайшли чудову команду з Ужгорода, Олега Варфоломєєва та його брата Сергія. І ми вирішили, що такою спільними зусиллями, великою файтою можна зробити хороший продукт ужгородський, яким би могли пишатися і поціновувачі нашої музики, і ми самі. Ми попрацювали плідно над цим, і ну, ось що вийшло вже на суд глядачів. Ну і хочеться запитати ще декілька слів саме у Олега. Що ви можете сказати про кліп? Чи важко було над ним працювати? Як співпрацювали з хлопцями? Ну, ми працювали одною командою. Тобто, це не було такого, що заказчик-исполнитель. Ми как бы слились в одну таку групу, вот, писали там в закритій групі в Фейсбуці, що треба зробити, кожен себе отримав завдання, один займався цим, другий цим.
Ну, конечно, тяжело снимать, но просто об этом говорить нет смысла. Было работать интересно, много было интересного, много было сложного, понятно. Но мне кажется, что результат, в принципе, достоин группы 308. Это самое главное, я думаю, если бы это получилось, для нас это было бы, наверное, самой главной похвалой. Які були курйози під час зйомок? Адже ні для кого не секрет, що вони бувають завжди. Курйози почались в перший день. Це за пару днів до зйомок. Це перша локація, на яку знімали. Вона була дуже складна. Треба було піднятися на скалу висотою 27 метрів в обхід з технікою. І було дуже складно туди руцями по тропинці затащити вот цю техніку всю. Весом, в общем, где-то в 2,5 тонны. Ну так, непогано. И с учетом, что у нас первый день было двое, на следующее утро нас стало 10. И вот так вот 10 человек вот это все носили наверх. Ну, але результат дійсно це найважливіше. Результат хороший. І ви в цьому переконалися і всі закарпатські телеглядачі, саме публіка. Я пропоную просто зараз передивитись ваш кліп, послухати, а потім продовжити розмову. Щойно відбулася прем'єра на телеканалі М-Студіо на пісню «Дислокація» від гурту 308. Запальна, бадьора, цікава композиція. Було дуже багато цікавих моментів саме в цій відеороботі. І в мене велике запитання до учасників. Де ви знайшли ті автобуси, які практично вже на дорогах років так десь 10-15 практично не видно? Ну, тут немає секретів. Автобуси стоять і зараз їздять в Ужгородському ТП. Вот, то есть на них даже люди ездят в какие-то там путешествия, в какие-то другие области, так что не такие уж они и старые. Некоторые просто стоят. Собственно, такой немножко ретро получился, да, стиль таких 70-х, и картинка такая, и Паша, он такой, вот, он какой-то такой получился немножко, почему-то у меня из 70-х такие ассоциации. Такая немножко у него бородка, усы там, прическа, ну не знаю. Да, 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 гитара такая характерна. Вот он в стройотряд собирается, вот такое ощущение, ехать на бам куда-то там. Насправді, дійсно, такий шукач пригод, який все ж таки в результаті віднайшов те, що хотів, те, що повинен був віднайти. Ну і дуже цікаві є кадри. Наприклад, я, коли перший раз передивлялася кліп, була надзвичайно здивована, коли побачила тебе посеред річки на велосипеді. Та ще й з гітарою. Думаю, о Боже, що це таке, що він робить? І як саме ця ідея прийшла в голову? Чому? Ну, я помню, что как-то вечером я лежал и думал, какие-то недостающие надо кадры придумать, да? Не, ну просто должны были быть какие-то абсурдные идеи, которые, ну, клиповые, которые не имеют смысла, с одной стороны. С другой стороны, они что-то символизируют, потому что речка — это все-таки какая-то дорога, но человек выбрал эту дорогу какую-то странную, да, никто на речке не едет велосипед. Точно так же он сел в автобус, там автобус поломанный. Ну, то есть это просто символы, и оно вот так родилось в голове, и как-то так пошло, что оно будет нормально там. А дивіться, продукти, так, кліп, він вже готовий, вже будете його розповсюджувати, так, в соціальних мережах. Ось вже кінцевий продукт, ви ним задоволені, чи все-таки ви зараз, передивляючи щось, можливо, би змінили або врахуєте обов'язково при зйомці наступних кліпів? Наверное, опять ко мне вопрос или, так, или к Паше. Да. Нормальное состояние, мне кажется, человека, когда он недоволен своей работой до конца, потому что, ну, я вижу очень много ошибок, мы все их видим, наверное. Хотя в целом продукт, как мне кажется, хороший, и многие говорят, что он очень как-то так подходит группе 308, это, наверное, самое важное. Да, потому что там уже какие-то нюансы, детали, что-то могли сделать лучше, что-то хуже. Да, учтем, конечно, есть вещи, которые мы обязательно учтем. Ну и хочется запитати уже так наперед, чи думали про зйомки наступного кліпу, на яку пісню він буде? Ми це вже обговорюємо, ні, навіть і по-іншому скажу, ми почали обговорення наступного кліпу ще до того, як почали знімати перший кліп. Якось так склалося, і ми думаємо над тим, щоб на рахунок наступного підбираємо ще поки що пісню, на яку це буде робитися, тому що заплановано запис повного альбому. Плануємо першу пісню, яку ми видамо як сингл до альбому, і на яку будемо знімати кліп. Тому зараз це обговорюється і враховуємо якісь свої нюанси, як ми вели себе в цьому кліпі, що нам тут подобається, що ні, що можна, чи можна взагалі все по-іншому, там не показувати стільки гурта, а щось на іншому сконцентруватися. Ну, поки що це в плані роботи. І, до речі, от поки що кліп, ми передивлялись, також його обговорювали вже безпосередньо під час перегляду і дізналися дуже цікаву деталь, що при падінні воно все ж таки було дуже реалістичне. Що тоді відбулось?
Ну, було багато дублів вночі, розумієте, це 3-я година ночі чи 4-та. Це з 8-ї вечора до 6-ї ранку ми знімали ті пару кадрів нічних. І мені треба було там падати. Я, ну, не знаю, дублів 5, можливо, 6. Я падав, і 25. Вже останній, ну, саме на падіння. І останній дубль я вже розбив собі і ніс, і руку порізав. І саме обідно, що кадр не вийшов таки в кліп. Тобто, ну, як би от так. Залишиться так, в пам'яті. Ну і, хлопці, кліп просто чудовий. Це як посторонній глядач, можу вам сказати. Дійсно, дуже добре відображає саме ваш настрій, вашу емоційність. Ну і чому все ж таки обрали саме цю пісню? Обрали цю пісню того, що в пісні поєднано багато стилів, які характерні для гурту. Пісня по звучанню досить відрізняється від інших пісень в альбомі. Є, як кажуть інші, там, дорослою. І дорослим за звучанням. І є багато стилів, які характерні нашим музикантам. Є от балканські програші, є такий якийсь ритм панковий, десь який любить барабанчик грати. І пісня є різноплановою, тут є якісь ліричні відступи, містичні, бадьорі, веселі. І було цікаво над нею працювати. А також ця пісня була видана першою з нашого міні-альбому, який ми випустили. Вона була перша як радіосингл, ми її розіслали по радіо, вона крутилася. І тому ми вирішили, що от виокремити її як такий окремий продукт, пісня і кліп, щоб було повноцінне. Ну і дійсно, зараз повнота звуків дуже яскраво виражена, оскільки дуже багато, майже всі учасники грають на певних музичних інструментах. Так. Вони всі різні, вони всі по-особливому гарно звучають, і тому питання саме до вас, Олеже, як це все могли скомбінувати, зробити так, аби це було гарно, приємно слухати? Чи не було труднощей? Адже хлопці, як дівчата, можуть інколи виридувати. Насправді, з гуртом своя специфіка працювати, мені це подобається, бо нема якби таких легких шляхів в їх озвученні. І завжди є певні нюанси. Кожен фестиваль по-різному підхід до звуку. Кожен концерт – це щось інше. Але ну, взагалом на виході картинка однакова. Кліп, якби запис робив колега мій Олег Мороз. І, у вас така творча, творча група Олегів. Так що, ну, це технічна сторона 308, там, звернись до Олега і просто все вирішується. І вибирай будь-якого. Так. Ну, зараз ви вже стоїте на досить такому міцному, можна сказати, фундаменті. А своїми новими композиціями, відео роботами ви будуєте стіни. Звичайно, у вас є плани на майбутнє, участь в якихось концертах. Ось з чим у вас може зараз асоціюватись гурт 308, якщо з кожного по слові буде, ну, така асоціація невелика. Отже, гурт 308 – це? Олег? Наша файта є майфайна. Айно. От це гурт 308. Це просто свої люди, які поруч завжди. І о, всюди. То я вже з вами? Так. Для мене це є родина, в якій я виріс, і в якій виросли інші музиканти нашого гурту, інші люди, які з нами працюють. Тому по-іншому не можна відноситися якось, ніж як до членів родини. І що до вас? Що для вас гурт 308? Ну, навіть, пестрі краски, от так би я назвав. Тут я з вами погоджуюся. Оскільки дійсно і в кліпі це дуже гарно виражено, підкреслено сам настрій, який йде зсередини, і в самих хлопцях це можна точно побачити. Ну що ж, хлопці, вам величезне спасибі за те, що ви сьогодні до нас прийшли, за те, що творите музику і робите це особливо, робите це з закарпатськими мотивами, з закарпатськими нотами. Будемо уважно спостерігати за всіма іншими вашими досягненнями і все обов'язково розповідати нашим телеглядачам. Ну і не відпустимо вас ні в якому разі без привітів, побажань, звичайно ж, всім закарпатським телеглядачам сьогодні зранку. Ми дякуємо вам за те, що ви нас запросили. Ми передаємо привіт всій нашій файті, хлопцям з гурту, передаємо привіт тим, хто нас знає, тим, хто нас бачить і хто слухає. Ми раді презентувати нашу роботу і віримо в те, що вона подобається вам і те, що ви з нами. Що до вас? Так само приєднуюсь до файти. Файта завжди разом. Отак от підкреслили. Всім привіт до файти, до айкі файти. Всім хорошого настрою і бадьорого ранку. Ну, я теж присоединяюсь. От пусть у всіх буде в житті так все бодро, радісно, як
как у группы 308, в песне «Дислокация». Ну, дійсно, так. Я також бачу все це ваше продовження. Саме кар'єрне. Побажаємо вам тільки успіху, наснаги, нових творчих звершень, побільше музики, побільше всього позитивного і веселого. Ну і з вами будемо.